Всечесний Отче Святославе та ваша дружина Надія, ваша дорога донечка і ваш сьогоднішній зять, як я вже знаю, він є у вас уже як ваш син. Я щиро вдячна долі і Всевишньому, що склалося так, що я вже дуже давно знаю вашу сім'ю. Ви дали мені немалі крила росту у моральному, духовному житті. І я знаю, яким був морозним, але надто сонячним той грудневий день 18,5 років тому, коли на світ появилася Соломійка. З якою радістю, теплом сприйняли ту маленьку кровинку, яка народилася від великої любові батька і матері, якими трепетними руками, сильними, мужніми, ласкавими прийняв батько ще у родомі той дорогоцінний Божий скарб Соломійку і разом з матір'ю принесли до отчого дому. І Соломійка зростала у сім'ї, де панувала любов, злагода, де її маленьке серце ставало все більшим і більшим, бо воно було переповнено батьківською любов'ю, батьківським таким гарним навчанням, тою батьківською мораллю, християнською мораллю. І благословений Богом був той день для мене. Я тішуся впродовж багатьох років, коли батько і мати привели свою донечку до мене в перший клас. І коли мені дали коровай і рушник, щоб завести дітей у перший клас, я, як сьогодні, пам'ятаю, що я його передала отцю Святославу. І я сьогодні, і в день останнього дзвоника своїх дітей, коли закінчили однолітки Соломійки школу, сказала: подякуємо Всевишньому, що ми, діти і вчителі, отримали таке сильне, повчальне благословення від учениці нашої, батька, отця Святослава. І вкотре я переконувалася, що сила його молитви має дуже велику силу. Я переконалася в цьому, моя родина, мої діти і ті люди, яких він починав свою працю. Але поруч з ним завжди плече підтримки було його дружини. І сьогодні настав той день, коли батько знову тремтячою рукою, хоч він був в хвилинах радості, все ж таки з хвилюванням благословив свою дочку разом з дружиною і Василька на щасливе життя. Хоч неодноразово йому приходилося давати шлюб багатьом людям, дітям на різних парафіях, але, мабуть, сьогодні йому було найприємніше, а водночас і найбільш тривожно. Дорогі діти, я собі так дозволю назвати вас, оскільки часто буваю в вашій оселі, добре знайома з вами, ви отримали сьогодні батьківське благословення. Бо тільки дитина, тільки дочка і син бачать серце матері знутрі. І та добра мати продовж життя і батько мають піклуватись про свою дитину. То я бажаю, щоб ви в майбутньому створили таку сім'ю, ви її створили сьогодні, але таку, щоб вона була багатою,
дата на народження дітей. І щоб то ті діти, як ті дійсно бачили серце матері знутрі, відчували ту любов, ласку, а ви навзаєм. Але, переступивши храм, отой величний храм духовності в нашому місті, де собі молоді вибрали отримати найвище, найвизначніше благословення від Всевишнього. Вони добре були свідомі того, на який крок вони йдуть, бо вони мають велику християнську науку. І через уста священника вони отримали Господнє благословення. Діти, я бажаю, щоб вашій сім'ї, вашій родині великій повсякчас був присутній Всевишній Бог. Бо це любов. А там, де любов, де справжня любов, там є ласка, добро і вміння поступитися один одному, вміння прощати і думати про те, як буде завтра, як буде післязавтра, як будуть проходити прийдешні дні. Коли ви народилися, на вас, от перед мною сидять батьки, мені теж тривожно на серці. Вони відчули, Соломійко, радість, величність, любов до вас проявили. Але коли діти підростають, то батьки гордяться добрими дітьми. А коли прийдуть ті часи, що літа на осінь повернуть, а тим паче на зиму батьківські літа, то тоді батьки дивляться на дітей з надією. Так що я вважаю, так як я дуже добре знаю ця Святослава, пані Надію, що ви направду заслуговуєте від Соломійки, то і доброї надії від чудової дочки. І, діти, ваша доля, як нива широка, наче світла зоря золота, і з роду до роду зичу вам згоду багаті, крилаті і щедрі літа. Нехай Всевишній рясно благословить вам вас всіма ласками, добром, щедрістю, здоров'я, щоб ви усі прийдешні дні раділи один одному, раділи всім тим ближнім, і любили їх, і викликали у них любов, повагу, взаєморозуміння. А як хтось на вашому шляху схибить, повчіть його, бо я переконана в тому, що ви маєте уже величезні знання. І щоб ви завжди були під тим чистим, світлим, блакитним покровом Пречистої Діви Марії. І ще учитель тішиться, як учні наслідують його, а ще більше тішиться, якщо вони перевершують його. Дорога моя Соломієчко, і твій вибраний Василько, я бажаю, щоб ви в майбутньому перевершили тих вчителів, яких ви найбільше любили, поважали, від яких ви найбільше отримували знань, вмінь, тепла, ласки і великих вчень. В щасливу дорогу і всім вам, дорога родино. Ну, мені десь ближчі ті, що корінь іде з Галичини. Це тьотя Жолибельське конкретно коріння, дідусь. Ну, я не буду перераховувати всі. Я з великим поклоном до всіх тих, які є тут, сьогодні присутні, і тих, яких нема, але мають відношення до вас, шановні, я собі дозволю сказати, діти, щоб ви жили всі в добрі, в ласці, нехай Господнє благословення сходить на вас, а ми, і українці, сильні, могутні, переборемо всякі незгоди, усякі ті хвороби, які є в нас. Так що з Богом і з
чистим покровом Пречистої Діви Марії. А ви, шановні наші, дорогі, любі, милі, цей ряд слів можна продовжувати ще довго і довго. У вас в житті, дай Боже, щоб була така відкрита, заквітчена дорога, але життя є життя. І на тій ниві, якщо буде вам треба поради, допомоги, я гадаю, що всі згідні зі мною. Ми для того зібралися, щоб цим дітям помогти, підказати, підтримати, а їхніми успіхами потішитися. Гірко! Дякую, дякую за такі чудові слова, Дія Юріна. Вам гірко, потім я з вами вже це Давай. Так всі разом. Гірко! Гірко!